Історія України на шкалі часом. Український народ має давню історію. Історики виокремлюють такі тривалі періоди, пов'язані зі становленням української державності, епоха Київської держави, княжа Русь, Україна, 9-8 століття. Центром цієї держави було місто Київ, а найвідомішими правителями князь Володимир та його син Ярослав Мудрий. У цей період в Київській державі почало поширюватися християнство. Будувалися церкви, виникали школи, були налагоджені зв'язки з багатьма державами Європи. За наступників Ярослава Мудрого, Київська держава розпалася на кілька самостійних князівств. Навала кочових орд монгольського хана Батия призвела до занепаду могутньої держави, яка з часом припинила існування. Епоха Королівства Руського, Галицько-Волинська держава, 13 та середина 14 століття. З розпадом Київської держави у 12 столітті традиції державності перейшли до Королівства Руського. Ця держава була утворена на західноукраїнських землях унаслідок об'єднання Волинського та Галицького князівств, а в окремі періоди об'єднувала і землі Надніпрянської Русі України. Найвідомішим правителем Галицько-Волинської держави вважають короля Данила Галицького. За його часів було засновано Львів. Епоха Козацької Республіки, військо Запорозьке Гетьманщина, середина – 16-18 століття. Це період виникнення та розвитку козацтва, осередком якого стала Запорозька Січ. Козацька держава була утворена в результаті національно визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Вона проіснувала до кінця 18 століття і була ліквідована російською царицею Катериною II. Епоха творення нової України xix 21 -е століття. Втративши державність, український народ опинився в межах двох імперій Російської та Австрійської. Протягом 19-го на початку ХХ століття зароджується і розвивається національний рух, який завершився українською революцією у 1917-1921 роках, та відродженням державності період існування Української Народної Республіки. Втім, відстояти державність у той час не вдалося. Найважливішою подією цієї епохи стало проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Здобувши незалежність, народ України розпочав активну діяльність із розбудови своєї держави. Нині український народ відстоює свою незалежність та свої кордони від агресії Росії. Що таке хронологічна таблиця? Запам'ятайте, хронологічна таблиця конкретний перелік історичних подій, розташованих у хронологічній послідовності. Це один зі способів упорядкування історичних подій за часом. Для історика важливо відобразити тривалість. Хронологічну послідовність і пов'язаність між собою історичних подій. Якщо історичних подій досліджується чи вивчається багато, то стрічкою часу користуватися не завжди зручно, адже багато дат на ній не позначиш. У таких випадках використовують хронологічну таблицю, де показують перелік важливих подій того чи іншого періоду та їхні дати.